Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. А з Володимиром Молчановим, херсонським активістом, говоримо про псевдореферендуми, які влаштували рашисти. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю навзаєм. Рашисти з колаборантами продовжують провадити ці псевдореферендуми. Вони можуть намалювати будь-яке число, будь-яку цифру, все, що забажають. Але станом на сьогоднішній ранок вони навіть 50% не назбирали своїх ніби ось цих цифр, якими би легітимізували цей псевдореферендум. Чому так? Як він відбувається? Ну, не забуваємо, що все ж таки це лише з їх точки зору, так би мовити, з їх пропаганди. Це попереднє голосування, яке хоч і здійснюється зараз єдиним можливим для них способом примусу з допомогою озброєних солдатів, де дійсно якась частина змушена таки голосувати. Але ж всі їх цифри, які подаються, до речі, вони перевищили 50%, вже заявили сьогодні про те, що 50% в усіх регіонах, де проводиться так званий референдум, подолано. Хоча виникає питання, звідки ж, ну, з чого саме, що є базою для тих відсотків? Вони вважають, що базою є, скоріше за все, довоєнне населення, але чомусь вони його якось переполовинили. Тобто от на Херсонщині вони сказали, що у нас є 750 тисяч виборців. Вони ніяких переписів чи не проводили, реєстрів у них немає цілісних. Тому звідки вони взяли цю цифру 750 тисяч, взагалі невідомо. Але схоже на те, що вони саме від неї і ведуть свій облік і свою звітність. Ну і звісно, що ніяких, це значить, що проголосували нібито 375 тисяч, навіть вже 400 тисяч виборців. Це, ну, мало того, що це перевищує всі можливі там реальні вибори, які відбувалися на Херсонщині в останні роки. Але ж це і перевищує, скоріш за все, ту кількість всього населення, яке зараз на Херсонщині залишилось. Тобто разом із дітьми навіть. Ну і тим більше, що, звісно, в останні, коли у них буде це останній день, точніше 27-го завтра, коли буде голосування на дільницях, бо все, що ми зараз спостерігаємо в їх пропаганді, на дільницях голосування, це насправді фейки, це ніяке не голосування, бо дільниці у них нібито закриті. Тобто всі ті, хто зараз танцюють, пританцьовуючи з російськими прапорцями, дурнувато посміхаючись, вдають із себе якихось виборців, це насправді у них навіть не піде в якусь звітність, бо звітність 27-го числа на дільниці. Ну, яка різниця, все одно, яке б там не голосування, все одно це постановка. В будь-якому разі всі цифри, які вони зараз говорять, вони відповідають дійсності на тих етапах, які, коли вони підходять реально до людей, маючи списків виборців і заносячи їх потім в свої зошити, тих, хто нібито проголосував, іноді, а іноді не заносячи, тому що не беруть з собою зошити, яка різниця. Все одно треба просто здати від тих збирачів, треба просто здати заповнені бюлетені. Списки, це вже таке, здається, це ініціатива місцевих бюлетерів, зібрати якісь списки. Їх збирають, і ні. З пачками бюлетенів на так званих місцях скупчення можливого виборців, придомових територіях чи біля ринків, то до них, звісно, майже ніхто не підходить, якщо тільки не треба телевізійний сюжет організувати і знов таки акторську трупу підвести. Тому вони просто в кінці дня щось там заповнюють самі, або ж звітують те, що така кількість є. Навіть не є впевнений, я не впевнений, що навіть бюлетені заповнені якось потрібно кудись здавати. Все одно кінцеву цифру повідомлять, і ніхто не перевірятиме. Тому пані спостерігачі, які є насправді або проросійськими блогерами, або просто якимось фейковими особами, які мають іноземне якесь походження, не російське, то
і при тому вміють розмовляти якоюсь мовою, щоб показати, що вони нібито іноземці. Вони, звичайно, ніякого впливу їх можливі звіти не матимуть. Тобто це маргінальні якісь представники невідомо кого, невідомо чого. І вони скажуть те, що треба, незалежно від того, що буде насправді. Тому росіянам абсолютно нема кого боятися в своїй брехні. Їм ніхто з одного боку не повірить, а з іншого боку, таким чином вони можуть чинити все, що хочуть. Чому дільниці закриті? У них правила, які вони писали за день до референдуму, вони їх не оприлюднили, але озвучили, що 4 дні буде голосування на дому, пересувних виїзних комісій з бюлетенями по квартирах і будинках, а також паралельно буде голосування цих груп, так само перехідних, пересувних в районі скупчень виборців. Виборців досі не повідомили в належний спосіб, в будь-який спосіб, власне, а де ж вони будуть голосувати, де ж їх дільниці знаходяться. І не забувайте, що списків виборців у них немає як таких, і тому вони змушені повідомляти через свої телеграм-канали про щось, але ж кожного виборця про те, де його дільниця, вони повідомити не зможуть. А це тому, що вони просто не встигли ці дільниці підготувати, чи, от, власне, чому оцей лише один день? Вони не готувалися до цього референдуму. Крім агітаційної роботи, яку вів Стримоусов і вели їх телеграм-канали у своїх там якихось, скажімо, пропагандистських роліках про майбутній референдум, насправді вони не знали, чи буде цей референдум, чи не буде. Їм не надходила така вказівка безпосередньо від кремлівських кураторів. І самі не знали цього. Не було сальда, а без сальда все у них пішло шкереберть. Ну, по-перше, не було і вказівки, а по-друге, все ж таки могли б готуватися, але не готувалися. Тобто не були створені як такі комісії, там формально іноді вони були створені, але фактично там існували лише мертві душі. Безробітні якихось там, якісь записали за паспортними даними при отриманні допомоги. Фактично в цих комісіях зараз колаборанти, які створені були поспіхом, самі колаборанти, тобто працівники різних адміністрацій та їх якісь родичі чи знайомі, які оце і ходять по домівках і намагаються зібрати якісь голоси або заповнюють самостійно. Поступово, якщо в перший день був якісь, були ознаки якогось терору, тобто виламували в окремих містах, я не кажу, що всюди, виламували двері і погрожували. Ну, виламували як, просто наполегливо стукали, а кого вже впіймати вдалося, тому погрожували, що вони поїдуть протягом 24 годин чи то на підвал, чи то з Херсонської області, що тільки посміють проголосувати проти, чи не проголосувати взагалі. Пане Володимире, а хто голосував самовільно? Хто ці люди? Добровільно ви маєте так. На увазі? Ну, добровільно, це, звісно, деякий відсоток є щирих рускомірців, які могли голосувати, причому кілька разів, бо ніхто, по-перше, не питає, знов-таки, немає списків, можна, ніхто не записує і не централізовано не зводить паспортні дані тих, хто проголосував. Точніше, паспортні дані можуть записувати, можуть не записувати в різних місцях по-різному, але ж практика є такою, що ті збирачі, яким, наприклад, потрібно більше голосів, вони питають, от у вас тут був родич, а де він? Їм кажуть, він помер вже. Ну, згідно, у них є, у деяких є списки просто застарілі, які дані були або ЖЕКами, або частково і з вкрадених архівів виборчих комісій. Так ось, якщо ця людина померла, відповідають, що ну проголосуйте за нього, яка різниця, що йому буде. Він вже точно відповідальності кримінальної не понесе. Це теж йде потім такий примус. Отже, голосування, скажімо, є абсолютним фарсом. Ті, хто хоче проголосувати за Росію, їх абсолютна меншість, їх набагато менше, ніж було навіть прихильників проросійських партій на всіх останніх виборах, а їх було в на Херсонщині десь 16-18%. Так ось, зараз їх набагато менше і єдине, що ті, хто хоче все ж таки проголосувати за Росію, вони це можуть зробити скільки разів їм буде завгодно.
Тобто проголосувати, потім ще раз проголосувати і таке, і так далі. Я так розумію, що зі всіх можливих порушень, які можуть бути на виборах, були здійснені всі. Ну, це не можна назвати порушеннями, тому що це просто абсолютна імітація будь-якого голосування, будь-яких виборів, до речі, ну, референдумів. Точніше, у них на скриньках, які імпортовані з Росії, схоже на те, своїх вони не знайшли, на щастя, наших, тобто вони розібрані в органах місцевого самоврядування, зберігалися, або ж в цих приміщеннях, де, власне, і мають бути дільниці. Так ось ці російські скриньки, на них написано не референдум, а вибори. Це вже таке, і на них двоголовий орел. Це вже така вже дрібниця порівняння з тим, що дійсно тут не про порушення. Головне, скажімо так, порушення будь-якого принципу волевиявлення – це наявність озброєних осіб, які вже, якщо у них є натхнення, вони можуть погрожувати. Якщо нема натхнення, все одно це загрозливо виглядає, коли від тебе щось там хочуть. Ти не сам приходиш на дільниці, а до тебе приходять, стукають у двері. І якщо ти мав необережність відкрити, то пропозиція, ідея, від якої важко відмовитись, коли того, хто вносить пропозицію, супроводжують двоє ворожих осіб з автоматом. Власне, що видання «Мост» опублікувало, херсонське видання, опублікувало декілька відео щодо цього фарсу, псевдореферендуму, де практично завжди є оці озброєні чоловіки. Хто це, росіяни чи це місцеві? Ні, це росіяни з Росгвардії. Місцевих ще озброєних тільки оголошено, що вони хочуть створювати добровільчі формування, але поки що, мабуть, ніхто не захотів туди записуватися, бо колаборанти не хочуть самі гинути, а інших бажаючих, мабуть, немає. Тому це лише розмови, формування такого ще немає. А в російську армію поки що в Херсоні, навіть тих, хто взяв російські паспорти, в Херсоні, на Херсонщині ще процес призову такого не почався. Хоча в Мелітополі є вже такий пілотний проєкт, і я думаю, що на Херсонщині тих, хто мав таку необережність взяти російські паспорти, вони будуть призвані і, можливо, навіть утилізовані. Ну, туди і не дорога, власне. Власне, що після оголошення часткової мобілізації в Росії, чи в Херсоні ще більше поменшало людей? Ті, хто встиг втекти, вони встигли. Ті, хто не встиг, у них, на жаль, такої можливості зараз немає. Через Васильівку не пропускають чоловіків 18-35 років. Решту поки що нібито пропускають, з 1 жовтня не будуть пропускати. А щодо Криму, так само, в Крим запускають, але з Криму вже виїхати далі через Кримський міст неможливо вже ніяким чоловікам до 60 років, не тільки до 35. Тобто з Криму, Крим – це така ще гірша пастка. Ну, щодо Васильівки, то, звісно, є зараз проблеми навіть у чоловіків старших 35 років, бо їх намагаються якось затримувати вже без жодних спеціальних вказівок. Тому можна сказати, що поїзд вже пішов, тих, хто мав втікти і не втікли, зараз їм доведеться переховуватися. Це єдиний так варіант, щоб не потрапити до російської армії? Ну, я поки не знаю, що російське керівництво, як воно, скажімо так, використовуватиме ті дані, які їм на цій тарілочці піднесуть колаборанти, власне, що їм цим колаборантам запропонували вже зарані ці дані. Так ось, я не впевнений, що Херсонська і Запорозька народні республіки будуть прийняті негайно до складу Росії. Чому? Тому що брати Запоріжжя тоді – це досить таки ризикована річ з одного боку. З іншого боку, ну, Високопілля так само, звичайно, але Запоріжжя це набагато суттєвішим виглядає. Ну, а щодо Херсонщини, хоча Високопілля і Нововоронцовка – це, звичайно, не Запоріжжя, але ж переправити сюди такі підкріплення, щоб вони могли наступати в умовах, коли їм зараз загрожує просто абсолютне відрізання вже від переправ, то це виглядає якось теж надто зухвало. І тому цілком можливо, що Росія не піде на приєднання, сказавши, що хай ці республіки спочатку відновлять свою, так би мовити, територіальну цілісність.
Але ж якщо піде, то дійсно вони наражаються, я маю на увазі російський режим, наражається на критику з боку тих самих, скажімо так, сил всередині себе, які вважають їх занадто м'якотілими, занадто корумпованими і нездатними зібрати землі, тобто виконати ту історичну місію, яку вони самі собі обрали і приписали. Тому, можливо, цілком знову продовження того тиску, під яким, власне, вони і пішли на цей референдум і мобілізацію, боячись глибинного народу, який вимагав таких рішучих дій. А того народу є досить багато, і він представлений як у російській владі, так і серед самих росіян, поки до них, звичайно, не доходить сама мобілізація безпосередньо. І саме тому це цуцван для російського керівництва, що воно робило, воно зіткнеться з якимись проблемами. Тому цілком можливо, що з двох невдалих варіантів воно обере той невдалий варіант, що поки почекаємо, не прийматимемо. Пане Володимир, ви тільки що згадували про переправи, які росіяни так монтували, будували. Щойно буквально інформація про те, що одну з баржевих переправ розбирають в Херсоні. Чому? По-перше, вони почали активно користуватися Антонівським мостом, незважаючи на його ушкодження, незважаючи на те, що один автомобіль був з нього вже впав, провалився, власне. Вони все ж підклавши туди вже на стаціонарній основі різні бруси, їздять по ньому легковими автомобілями. Щодо барж, вони їм, скоріш за все, більш потрібні для Голопристинської переправи, бо ЗСУ поступово знищує баржі, а нові баржі – це не понтони, їх не завезеш на вантажних автомобілях, а іншого способу у них перевантажити немає, бо єдиний зараз з залізничним сполученням порт – це Херсонський морський, і Херсонський річковий, але ж для того треба ще в Херсон якось доставити, а це технічно неможливо зараз залізничні вантажі доставити в Херсон і відповідно великі баржі. Автомобілями ці баржі перевезти і десь розвантажити дуже важко, і це будуть практично понтон, розмір понтону. Вони потребують більшої вантажності, вантажопідйомності, точніше, і з Голої пристані продовжуватимуть, мабуть, на Херсон возити оцими баржами багато автомобілів заразом, або ж вантажі по типу контейнерів. Що стосується решти переправ, то вони постійно їх відновлюють. У них понтонів було накопичено ще на початку серпня понад 200 понтонів. Цього достатньо було для двох мостів, але вони мости не наважилися робити. Ну, мабуть, для себе, якщо казати, то правильно зробили. Інакше б їх потопили відразу, а так їх топлять частинами потроху. Вони використовують приблизно 5 локацій тільки для понтонних переправ і використовують знов-таки, крім Антонівського мосту, ще й Каховську греблю, що є найгіршим зараз, тому що вона здатна в тому вигляді, в якому її зробили, здатна витримати і великовантажний транспорт. Зокрема, вчора вони переправили 2 танки і БМП. Це точно побачили, що як вони вийшли звідти. Тобто означає, що будь-яка техніка може зараз пройти. І єдине, що їх там сильно зупиняє, це постійний вогневий контроль. Тобто, якщо вони переправляються, ЗСУ по ним є. І більша частина, можу так сказати, більша частина того, що намагається заїхати на цей щебеневу псевдогреблю по шлюзовому ходу, воно знищується. Це стосується і бензовозів, і автомобілів другого комплекту. Ну, хоч то, як бачите, все-таки вдається декому переїхати. Також днями ліквідували екс-регіонала, колаборанта Журавка. Під цим відео, до речі, коментуйте, радійте, так, ці новини. Також підписуйтесь на канал. А що це був за покемон? Це людина з такою непростою дуже долею, яка могла себе зробити, мала шанс зробити себе набагато краще, ніж вона це зробила. Але ж, мабуть, ці дитячі комплекси якісь
Це сирітство при живих батьках, які його здали в інтернат. Ну, інтернат там, власне кажучи, з одного боку, для людей з такими фізичними вадами, як у нього були. Інтернат – це, мабуть, найкращий був би спосіб навчання, але ж у нього були при цьому комплекси через те, що батьки його практично там і кинули, скоріше за все. Тобто таке важке дитинство. Але ж потім він вхопив золоту жилу у вигляді Людмили Кучми і Дмитрія Табачника, які опікувалися ним, відмивали через нього якісь кошти благодійницькі. Йому було дозволено торгувати як засновнику підприємства з переважною участю інвалідів, завозити підакцизні товари з ЄС без оподаткування. І в такий спосіб він розбагатів і був задіяний у різних політичних проєктах. Спочатку це був блок за їду в 2002 році, а потім це була партія регіонів. Все було б, скажімо так, ніхто, репутація Журавка серед тих, хто його особливо не знав, була відповідно позитивна. Людина сама себе зробила, людина сама зробила гроші. І людина викарабкалась дійсно з такої проблемної ситуації. Але ж в 2004-му стало відомо вже на всю Херсонщину, що він винен у зґвалтуванні і вбивстві дівчини, в неповнолітньої, 14-річної дівчини в Олежині, тоді в Цирюпинську. Як виявилось, що він платить за відповідні послуги, а дівчина виявилась не з таких, він її охорона, чи його охорона, чи він випадково її прийняв за особу, що надає такі послуги, вона їх послала, вони образились і схопили її, і він її вбив в жорстокий спосіб. Плющенка з парламентської трибуни заявив про це вбивство, так само заявляв про це очільник Херсонської міліції, але потім за кілька років взяв свої слова назад. Справа була зам'ята, якщо тільки не вважати, що Журавка до напівсмерті побили невідомі і вбили при цьому його цих охоронців, які брали участь у цьому вбивстві. Журавка вони теж покинули, думаючи, що він вже мертвий, але він вижив. Відразу десь 20-го, здається, лютого 2014 року Журавка зник і виплив у Москві, розуміючи, що йому так подарують його минуле це. Ну, в Москві він подавав себе як один з таких політичних біженців. І як тільки Херсонщина була окупована, повернувся і почав вже діяльність як такий куратор паралельно з такими як Костюкевич чи Турчак, курував групу колаборантів. І це були не лише Олєшки, де призначили гауляйтерами його родичів, двоюрідного брата і дядька, з якими у нього якісь такі більш-менш, на відміну від батьків, були стосунки приязні. І він відтак займався не стільки агітацією, скільки от саме якимись тіньовими зараз оборудками на постачання, наприклад, пальну, постачання різних продуктів харчування персону. Але ж при цьому, звичайно, і брав якусь данину з цих гауляйтерів-колаборантів. Тому агітації він теж не цурався, але будучи таким доволі косноязичним, не дуже в ній, на відміну від Стремоусова, не дуже в ній мав успіх. От така була ця, мовно кажучи, людина. А хто його ліквідував, на ваш погляд? На мій погляд, судячи з того, що ми бачимо, це снаряд «Ескалібур», який прилетів згори, тобто це був вибух, не з приліт був, не вибух зсередини, а був саме приліт. І судячи з розмірів ушкоджень, це був снаряд 155 мм. Якби це був «Хаймерс», було б трохи більше ушкоджень. На сам кінець, зараз також було відео про те, що в Каховці далі продовжують вибухати так склади з боєприпасами. Чи ми можемо говорити, що контрнаступальні дії ніхто завершувати не збирається? Звичайно, що ми можемо про це говорити, ми повинні про це говорити, тому що рашистське угрупування на правому березі приречене, тому що всі їх переправи з похолоданням стануть ще менш можливими, ніж зараз. І тим більше, чому вони приречені, що
для України справа лише натискання кількох кнопок для того, щоб Каховському водосховищі стало дещо більше води. І ця вода або була спускалася працівниками Каховської ГЕС вниз Дніпром, піднімаючи його рівень до рівня підтоплення лівого берега, що унеможливить всі їх переправи, існуючи, крім баржової голої пристаню. Ну, при цьому буде, скоріш за все, змито цей дамбу, яку вони насипали з щебеня, якщо тим більше шлюзові заслінки можна буде теж зруйнувати артилерію, я маю на увазі, на цьому шлюзовому ході, і тоді вже величезна хвиля знесе цю дамбу насипану і буде ще збільшуватися незалежно від того, яке буде бажання працівників Каховської ГЕС чи ні, вода в Дніпрі нижче греблі буде підвищуватися поступово. І підвищиться вона десь на метр. Цього досить для того, щоб розмити всі їх переправи, які зараз є. Понтон не зможе на такій глибині не можна буде розташувати понтон з одного боку, з іншого боку неможливо буде туди колісному транспорту принаймні під'їхати. І таким чином можна казати, що вони приречені. От і би не був зараз повільним цей контрнаступ саме на Херсонському напрямку. Пане Володимире, дуже дякую вам за розмову. Це був Володимир Молчанов, херсонський активіст. Ми говорили з ним про те, як відбуваються ці псевдореферендуми і про те, як живе Південь сьогодні. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки.